Моє вітання, пане Бориславе. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Ми ось тут розповідали про Усика, зокрема, і про інших кандидатів, які думають про вибори і готові на них піти. Але з приводу Усика, знаєте, я зараз процитую Кучму. Пам'ятаєте, як він колись казав? Ну це ж уже було! Пам'ятаєте, Королевська колись, уже ж Україна вперед було. Андрій Шевченко, Остап Ступка і... Воно ж не завжди оцей народна любов і оцей рейтинг конвертується в політичний рейтинг. Що ви про це думаєте? Я думаю про те, що інколи великі спортсмени роблять не менш великі помилки і плутають свої амбіції, свої бажання з реальною спроможністю. Але тут головне ж інше. Давайте відверто. Усик – великий спортсмен, чемпіон, який перемагає, прославляє Україну на рингу, але... Оця новина про те, що в нього є плани після закінчення кар'єри спробувати стати президентом, якщо це не жарт, доволі сумний жарт, особливо після того, як країною вже покерував шоумен, і ми всі бачимо до чого це призвело, то, знаєте, рівень його знань, компетенцій, поглядів та досвіду явно недостатньо для керування країною. Попри навіть його бажання і успішне вміння працювати кулаками. Він може навіть папою римською хотіти бути, але не стане ніколи. Він уже ж є доктором філософії, нагадаю, пане Бориславе. Не тільки тому, що конклав його не обере, а й тому, що безглузді рішення непритаманні Ватикану. З президентством України так само. Поки за нього не проголосують українці, на виборах він президентом не буде. А я сподіваюся і маю сподівання, що українцям вистачає здорового глузду більше не робити помилок і не обирати шоумена, після шоумена боксера. Ну я сподіваюся, що українці зрозуміли вже, так? Зробили. І більше таких помилок не буде. Час покаже. Бо якщо оберуть, відверто тоді країна йде... Нічому не навчило? На жаль, українці тоді показують, що вони не доросла нація, і перспективи країни дуже погані. Хоча, до речі, і сам Усик міг би трохи здорового глузду додати собі, зрозуміти, що... А що він може дати? Його погляди, його вміння, його таланти. Так в нього ж буде 6 менеджерів навколо, знаєте, як казали раніше. Та в нього ж там є радники, та вони йому допоможуть. Короля завжди грає світа, ще раз кажу. Але, знаєте, я скажу так. Після того, як буде закінчені бойові дії і будуть проведені вибори, той, хто прийде на цю посаду, повинен розуміти дві речі. Як унеможливити наступний етап війни, це перше, і як відродити країну. Я можу забити парі на що завгодно, що Усика немає рішення не на перше, не на друге. А люди, які будуть з ним йти, вони будуть йти, щоб зайняти місця Шурми, Міндіча, Арахамії, Єрмака і інших. А країні потрібно все ж таки вижити після того, як до якого стану і довів шоумен. Давайте от якраз про Міндіча і компанію поговоримо, але я хотіла зайти з іншого боку, з приводу того, що президент сказав німецьким медіа, що він готовий піти на другий термін. Хоча, коли він йшов, ми пам'ятаємо це в 19-му році, він казав, що він йде тільки на один термін. Але зараз все може бути. І от мені цікаво, а чому? І, до речі, він сказав це, якщо буде війна, а якщо буде мир, то питання відкрите. Цікаво, що впливатиме тоді, чому питання відкрите. Дивіться, тоді минулих виборів перед голосуванням підтопили рейтинг президента Порошенка. Ну, будемо казати відверто, ця історія з Гладковськими, Свинарчуками. Так, ну, на якусь частину людей все-таки це вплинуло. Зараз Міндіч-гейт, Галущенко, хто там, компанія оця вся, Єрмак і так далі. Вся ця історія, вона не впливає? Все одно президент готовий йти на другий термін? Давайте так, почнемо з того, що президент збрехав. Ну, це ж не перший раз, коли він бреше. Він обіцяв, пам'ятаєте, що якщо в Києві буде блекаут, в Москві буде блекаут. Пам'ятаєте, він обіцяв, що якщо хтось з його друзів буде такий співаний, як Гладковський, або з його точно, він піде в відставку. Він обіцяв 3000 ракет до кінця 25-го року. Він брехав, бреше, буде брехати. Він піде в президенти в будь-якому випадку. Піде. Тому що він розуміє, після того, що він скоїв, скільки разів він порушив Конституцію України, скільки разів його друзі порушили закони, і як вони
скористалися можливостями його влади для персонального збагачення, для всіх них, ну, їх буде наздоганяти правова історія. Так от, для того, щоб не сісти на перший строк, він піде на другий, намагатися виграти. Це єдиний варіант для нього уникнути покарання. І тому тут навіть відповідь лежить на поверхні. Зеленський не хоче сісти за грати, тому він хоче сісти знову в кресло президента. А як же ці всі корупційні історії? Вони просто так зійдуть з рук? Почекайте, а хто вам сказав, що його оберуть? Це його бажання, це не більше. Його ідея фікс була, щоб його обрали електронним голосуванням, бо там можна намалювати 146%, і ви особисто дізнаєтесь, що ви голосували разом зі всією родиною і зі всіма своїми родичами саме за Володимира Олександровича. Намалювати можна все, що завгодно. Але йому відмовили в цьому, і саме тому таке розчарування зараз в нього. Йому відмовили і європейці, і американці. Вони не будуть визнавати вибори, які проведені в електронному голосуванні. Тому сьогодні при закінченні формування закону про вибори в повоєнний час питання електронного голосування взагалі відсутнє. Про це навіть Леонід Ємець він писав про те, що ніхто припинили просувати, ніхто навіть не підіймає цю тему. Все, як відрізало. А все чому? Тому що партнери сказали, ми ці вибори не визнаємо. Але Зеленський буде шукати варіанти, він захоче швидкі вибори, не допустити своїх опонентів, ще щось. Для нього ідея фікс переобрання. Він не буде президентом, я можу це гарантувати, а от те, що він буде дуже важко йти з влади і не захоче її відпускати, і можливо піде шляхом Януковича, це теж реальний варіант. Ви прям знімаєте мене з язика, якраз хотіла запитати, а що тоді буде з Зеленським, якщо його не оберуть, що тоді далі? Бо ці всі історії напередодні повномасштабного вторгнення, їх же ж пам'ятають, ну і багато іншого. Дивіться, включайте першу серію «Слуги народу». І там є момент, коли він, як Голобородько, заходить в кабінет, його заводять, а там попередній президент відстрілюється, не хоче йти, ридає, істерика. Ну, це можна фактично подивитися майбутнє Володимира Олександровича. Окей, тепер з приводу ще інших кандидатів, можливих. З приводу, наприклад, Залужного, у якого зараз досить високий рейтинг довіри. І він зараз почав говорити. Як ви думаєте, чому? По-перше, Залужний відповів всім зразу, і я думаю, що це знімає всі питання. Він сказав, що до кінця війни про ніякі вибори він не думає і не йде нікуди. І він сказав, що балотуватися, питання взагалі балотування треба підіймати тільки після війни. Взагалі, я підтримую думку Валерія Федоровича з того приводу, що сьогодні оці ці соцопитування, намагання гратися в рейтинги, ще щось. Краще би влада гралася в стабілізацію фронту. А ще краще не гралась би, а займалася питанням вирішення проблем. Наприклад, проблема СЗЧ, проблема мобілізації, проблема забезпечення, проблема корупції на забезпеченні, проблема підготовки. Дивіться, у нас зараз є навіть на фронті є позитивні деякі зміни. Вони є, дійсно. Але для того, щоб їх масштабувати, нам потрібні люди. І це не просто піхота. Люди потрібні всюди. Діловоди, ремонтники, медики, зв'язківці, на всіх напрямках. Пілоти. Потрібні вже десятки тисяч пілотів дронів. Їх немає. Треба цим займатися. Бо для того, щоб перемогти, для цього треба змінювати свої підходи до ведення війни. А Залужний правильно сказав, закінчимо війну, от тоді будемо говорити. І він показує свою позицію як державника. Бо поки Зеленський розповідає, що хоче переобратися, Залужний йому пояснює, що якщо думати виборами, то можна не отримати ані вибори, ані перемоги не те, що на виборах, а й у війні взагалі нічого. І програти можна. І от це проблема, бо шоумен живе виборами, а генерал, який врятував країну від падіння, показує, що треба концентруватися на іншому. Ну от, як завжди, фраза, яку сказав Грушевський більше ніж 100 років тому, актуальна і сьогодні. На жаль, країною керують ті, кому країна не потрібна. Ого, цікаво, так. Буквально у нас хвилинка залишається. Ще одне питання хочу вам поставити, користуючись нагодою. З приводу Кирила Буданова. Дивіться, коли він став керівником Офісу президента, і тоді говорили, що це в такий спосіб Зеленський собі десь ось такого кандидата чи свого конкурента хоче біля себе поставити. Раз. Можливо, його рейтинг тепер перейде, конвертується в рейтинг там Зеленського і так далі. Але ми бачимо, що такі речі не відбуваються. Більше того,
Ось як написав політолог Володимир Цибулько, що проти Кирила Буданова готуються провокації, щоб не допустити його участі в виборах. Кому це вигідно? І що це може бути? У мене немає інформації про якісь провокації. Я зразу говорив, і в тому числі на вашому каналі, що Буданова взяли для того, щоб, притулившись для нього, трохи відмити репутацію і завдяки його рейтингу підживити свій рейтинг. Зеленський хотів. Більше того, я можу сказати, щоб закінчити цю тему, йому не дали поставити жодної людини. Всі люди Єрмака залишаються на своїх посадах, і навіть проблема з призначенням когось в Кабмін, щоб зміг він співпрацювати з цими людьми, поставила не просто на паузу, хрест на ньому поставлений. Тому тут історія якраз обнулюння опонента, який потенційно має все ж таки третій рейтинг в країні, бо у Зеленського четвертий, хочу нагадати. І тут Зеленський хоче просто його з'їсти. Через деякий час, якщо нічого не зміниться, ми побачимо, як негатив буде литися на Буданова, а Зеленський буде казати, так це ж не я, це ж Буданов, що ви? Я просто так, я президент всього лиш. А от він виконує обов'язки Єрмака. Ну, в общем, цю гру зрозуміло, як грати. Хоча Буданов може повести себе доволі різко і хлопнути дверима і вийти з Офісу президента. Це, до речі, ще більше підрубить рейтинг Зеленського, але допоможе зберегтися самому Буданову. Що для нього може стати червоними лініями, щоб він не хлопнув дверима? Запитайте про це Кирила. Добре, при нагоді це зробимо. Дякую вам, спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на ці такі гострі питання в нашій внутрішній політиці. Так, сьогодні весь світ стежить і за тим, що відбувається там в Ірані, на Близькому Сході, тому що і нас, до речі, це теж стосується. Там ось Путін говорить про те, що може цього тижня теж вийти з переговорів. Ну, але у нас є, знаєте, свої перипетії, за якими теж маємо стежити. Дякую. До речі, вам. дуже добре було, якщо б Путін вийшов з переговору точно так же, як і Аятолла Хаменеї. Ідеальний варіант був би для всіх. Ну, побачимо. Дякую вам. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат 8-го скликання, екс-військовий ЗСУ, був з нами на зв'язку.